У суботу минає 100 днів, як головою обласної державної адміністрації став Степан Барна. Що зроблено в краї за цей час, очільник області відзвітував у Збаразькому районі. Також вперше журналістам репрезентували стратегію розвитку Тернопільщини. Які напрямки виведуть економіку з кризи і забезпечать усім краянам достойне життя, слухала Валентина Павлешина. В основі стратегії розвитку, яку репрезентував Степан Барна, вкотре людина. Найпріоритетніший напрямок – забезпечення щасливого майбутнього наших дітей, турбота про їхнє здоров'я. До кінця року в області спільними зусиллями бізнесу та громад планують впорядкувати 70 дитячих майданчиків. Один з них урочисто відкривають у Збаражі. Його репрезентує міський голова, батько чотирьох дітей. Юним збаразцям вже полюбилося місце, де вони проводять дозвілля. Вони вже почали десь в березні, десь так, почали то все робити. Що вам найбільше сподобалось на цьому майданчику? Те, що наші младші сестри можуть тут гратися, а ми можемо просто поглядати на них. А самим бавитися? Деколи хочеться так гойдатися. Ми дуже любимо, нам сподобались дуже переважувалки, качелі. Ми на них так гарно каталися. Усе нібито гаразд. Та несподівано до знімальної групи звертається 86-річна пенсіонерка, жителька сьомого будинку по вулиці Заводській. Просить допомогти вирішити проблеми. Пан Полькровський не зробив того, що ми його просимо вже його рік, начальника ЖЕКа, 2-3 роки. У нас над дверима дашки падає штукатурка. Дітям всім на голову падає. Рік тому сиділи в цього, вибачте, мій брехуна. У голові держадміністрації, що його зняли. Ви дали обіцянку, що ви зробите ті дошки. Та на діти, от ви свої діти обнімаєте, а на дітей падають камні. І тої реклами вона не потрібна, люди голодні. Люди голодні, люди гроші не мають. Була звичайна домовленість з жителями, що вони погасять заборгованість. І, звичайно, буде можливість зробити ці роботи. От. Цей будинок, перекритий дах в цьому будинку, в цей будинок чи не найбільше вклали коштів, але все-таки жителі, скажімо так, до останнього тягнуть, чекають, що все-таки всі роботи будуть зроблені, але заборгованість цього будинка найбільша в місті Збаражі. Наступний з 5 найважливіших напрямків, необхідних для забезпечення декларованих соціальних гарантій – розвиток економіки. У Збаражі вже запустили спиртовий завод. В області їх найбільше в Україні. 5 з 10 вже випускають продукцію. За словами голови облдержадміністрації, працюватиме і Збаразький цукровий. Ми за приватизацію, але ми за приватизацію не в умовах війни. Ми за приватизацію в цивілізований, в ринковий спосіб. Ми за цивілізацію, за цивілізований спосіб приватизації підприємств, коли вони будуть на піку свого розвитку, які будуть продаватися не по ціні металолому, а будуть продаватися по реальній ціні, яка дасть можливість і вкласти в нього додаткові ресурси, і створити додаткові робочі місця. Наступний напрямок – туризм, пріоритетний ще з часів незалежної України. Не дивно, що репрезентація стратегії відбувається саме в Збаразькому замку. Це один з небагатьох туристичних об'єктів краю, до якого веде якісна дорога. В Збаражі побудують і очисні споруди. Загальна вартість проонівського проекту – понад 10 мільйонів гривень. Ще один напрямок і також важливий – розвиток села і сільського господарства. Тернопільщина ризикує стати полуничною столицею, статус якої втратила за радянських часів. Майже 40 гектарів посаджено полуниць у селі Лосятин Кременецького району. Більше того, ми можемо говорити про те, що сьогодні ми ставимо питання про створення переробки, ми говоримо про те, що сьогодні ми можемо реалізовувати нашу продукцію на такі великі компанії, як «Данон». Тернопільська область демонструє позитивну тенденцію розвитку експорту. За результатами аналізу отримала друге місце серед областей України за темпами розвитку плюс 7%. Наші виробники сільськогосподарської продукції сьогодні відкривають для себе нові ринки збуту, зокрема Північної Африки та Близького Сходу. Середня місячна зарплата на Тернопільщині сьогодні 2900 гривень, звітує голова облдержадміністрації. Він сподівається, що згодом стільки становитиме мінімальна зарплата. В державі війна, і важливими є будівництво фортифікаційних споруд на Сході, піклування про сім'ї загиблих героїв та оздоровлення дітей-учасників АТО.
Та питанням номер один буде боротьба з корупцією. В цьому напрямку ми працюємо. Для мене принциповим якраз є те, що тільки за впродовж останніх кількох місяців до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 138 повідомлень. Більше того, відповідно до яких 91 особа, вже 91 особі оголошено повідомлення про підозру. Я впевнений, що ці справи будуть доведені. Слухала і думала, а що від реалізації стратегії отримає 86-річна пенсіонерка Теофілія Буценко, яка все життя пропрацювала у збаражі на цукровому заводі? Де знайде гроші, щоб вирішити свої проблеми? Чи повірить вона в обіцянки? Людина, яка в основі стратегії репрезентована Степаном Барною. Що змінилося для мене? Можливо, те, що я про це говорю.